Ночинка й гори стала на страпу. А рибки є, не віді м'є, сих мотив їлі. Помінь на 1 април. Па-па-па-лачинке, па-па-па-лачинке, па-лачинке печемо. Мармелада, чоколада, пінна біта, роке умі. Па-па-па-па-лачинке, па-па-па-па-лачинке, па-лачинке печемо. Паперотички облізні, лічапко. Ніки мармеладе ті, що стало на перутнички. А, паре. Кай кубіка, ти дай ще умів. А, ще кай чоколаде. Ще не кай, а йо бош? Угу, просим. Другої. Добре, добре, Thank you.
Bye.
Mm-hmm.